Час новин на 34-му каналі у студії Валерій Гриценко. Події четверга. В деталях від наших журналістів. В області за минулу добу рятувальники дістали із заметів 147 автомобілів. Боротьба з наслідками стихії триває. У дитсадках Дніпра відкрили спеціальні групи для дошкільнят. Хто та на яких умовах зможе там навчатися? У Дніпрі не вистачає двірників. Непрестижність професії, маленька зарплатня, що ще відлякує потенційних кандидатів. На Дніпропетровщині зі снігового полону врятували близько 200 людей. Здебільшого це водії та пасажири, які застрягли на трасах. За минулу добу рятувальники виїжджали на виклики 37 разів. Із заметів витягнули з 150 автомобілів. Здебільшого вантажівки, а ще 3 карети швидкої допомоги та 4 автобуси. Як звітують в облавтодорі, траси чистять цілодобово. Обмежень руху на дорогах Дніпропетровщини немає. Нерозчищені автошляхи та тротуари у Дніпрі, пишуть користувачі соцмереж. Чи так це знімальна група деталей перевірила та проїхалася містом? Що побачили, дивіться сюжет Олени Гречко. Гори снігу, слизькі тротуари. У Дніпрі знову засніжило. Центральні вулиці комунальники здебільшого почистили. От пересуватися у спальних районах і на авто, і пішки – те ще випробування. Не почистили. Ми живемо на Камчатці, тут рядышком, то вийти навіть зі двора, там не протоптали люди, там все добре. Паршиво, паршиво. Особливо на Тройчечілоці, де трамвай ходить. Тільки трамвай почистили, а люди не ходять. Чому? Тому що скользко. На вулиці Леваневського трамвайними коліями курсує не лише електротранспорт. Дорогу тут не розчистили, тож машини їдуть прямісінько по рейках. По них же бігають і пішоходи. Приходять по путям, тут хоч то краще, а там взагалі добре до п'ятірки. Привіт нашій міській владі! На житловому масиві Західний у тупіку маршруту водії гріються чаєм. Диспетчерки тікають від камер. Кажуть, до зйомки не готові, бо щоб не мерзнути, повдягали все, що тільки можна. Я не буду, ні. Водії ж у перерві між рейсами скаржаться. Кажуть, на їхньому маршруті чистять дорогу погано. Не чиститься практично. До Ілліча там не чиститься взагалі нічого. Паршиві дороги, коротше, одним словом. Дошкуляють снігові замети і мешканцям прилеглих будинків. До під'їздів ходять протоптаною стежкою. Чуть-чуть дорожка така протоптана, щоб, кажеться, там сильно розчищена, то такого нету. Усе через те, що не вистачає двірників, каже Павло. За день прибрати всю територію не встигають. І наш дім убирають, і другі ще дома. Вони, їх мало дуже. Пані Олена чекати на комунальників не стала і сама взялася за лопату. Дорогу убирали. Здесь трактора ми не бачили. Дворників теж не видно. От підприємцям та керівникам ОСББ неприбраний сніг може влетіти у копійку. У Дніпрі вже виписали більше як 300 штрафів за нерозчищені прилеглі ділянки. Аби людям було зручніше ходити, біля супермаркету трощать навіть лід. Круглосуточно збираємо, підготовлюємо, щоб людям легше ходити було. Якщо вночі сніжитиме, завтра доведеться розчищати все знову. Утім, підприємці на погоду не скаржаться. Кажуть, головне, аби не захурдилило, як торік у квітні. Лучше, ніж в тому році було. Олена Гречко, Євген Олінський. Деталі. На Дніпропетровщині 2,5 тисячі чоловік травмувались через ожеледицю. І це за останні кілька тижнів. 30% з них привозили до лікарень на підпитку, кажуть травматологи. Медики закликають жителів бути обережними і не зігріватися алкоголем. Так, в області вже 80 чоловік постраждали від обмороження. За словами лікарів, краще тепло одягатися, ховати руки і шию, недовго перебувати на холоді. А при перших ознаках обмороження, зміні кольору шкіри або появі ранок, звернутись до лікарні. В этом году мы лечим одного очень тяжелого пострадавшего от переохлаждения. Это пожилой человек. Он поступил в больницу Мечникова с температурой около 21 градуса Цельсия температурой тела. Это переохлаждение крайне тяжелой степени. Нам удалось этого пожилого мужчину отогреть. И сейчас он идет на поправку. В основном травмы бывают верхних и нижних конечностей. То есть это переломы луча в типичном месте, переломы предплечий и переломы плечевых костей. Дальше идут по статистике переломы голени, то есть лодыжки, переломы надколенника и гемартрозы. У Дніпрі бракує двірників. У житловому департаменті, кажуть, нестача кадрів майже 1200 чоловік. Анастасія Катаєва дізналася усі тонкощі професії та перевірила на собі, чи важко працювати лопатою взимку.
7 ранку. Олена вже на роботі. У снігопади розчищати дороги виходить ще раніше, о 5 годині. У дворника нету любимої пори года. Тобто кожна пора приносить свої проблеми. Зимою – це сніг, осінню – це листва. Літом ще знайдеться куча роботи. Окрім цього, професія двірника вважається непрестижною, говорить Олена. І найбільш дошкуляють нечемні люди. Чоловіку не стидно вибросити кульок мусора із окна, вмісто того, щоб просто-напросто вийти і донести до бака. Курить чоловік. Це звичайне діло – вибросити окурок, вибросити той же огризок, вибросити ту же йолку. Усі двірники, каже жінка, не те, що працюють за покликанням. У кожного своя маленька історія. Олена має технічну освіту, вчалася на кондитора. Та солодким її життя не назвеш. Була і продавчиною, і диспетчером у ЖЕКу. Сократили в своє время. Куда было деваться? Вот что-то где-то рядом на массиве, это вот профессия дворника оказалась. Щодня жінка прибирає три двори, а ще додатково розчищає нічийні ділянки, тому що двірників у Дніпрі не вистачає. З необхідних 2000 працює лише 800 чоловік. Зараз йде розчет з мінімальної заробітної плати 3200, але по факту вони отримують около 4000, 3800, 4000 на руки чистими. Будуть вони отримувати чуть більше, тобто около 5000 гривень чистими на руки. Что нехватка, есть свободные вакансии за счет, скажем так, тех вакансий, которые есть, которые можно дворникам оплатить. Олена вправно кидає сніг лопатою. Ми вирішили допомогти жінці прибрати її територію. Робота зовсім не жіноча. О! Сніг кидала кілька хвилин та вже втомилася. Треба перепочити. А ось у цьому дворі ми побачили одразу 12 двірників. Їхнє завдання – повністю очистити дорогу від снігу та льоду до асфальту. Подейкують, десь тут живе хтось з міських чиновників. Олена так працює з понеділка по суботу включно – до 14-ї, а іноді і до 15-ї години дня. Після цієї роботи – домашня робота. Завтра з новими силами потрібно йти знову на роботу. Так що… Отдых нам только снится. Анастасія Катаєва, Євгеній Олінський. Деталі. Ледве не втопилися. Двох людей з ополонки витягнув курсант університету внутрішніх справ. Трапилося це у Синельниківському районі. Рибалка, який першим провалився під лід, провів у воді більше години. Рятувати його взялися родичі, але й самі опинилися під кригою. У цей момент повз ставок проїжджав курсант Артем Каверін. Хлопець кинувся витягувати людей з води. На допомогу поспішили й інші перехожі. 57-річного Федора дістали непритомним. Зараз чоловік у лікарні. Про нещасний випадок йому нагадують порізи від криги на руках. Таку погоду нічого не треба проходити. Як мороз, так і дорогі, а таку теплу погоду не треба проходити. Льот тонкий. Я одразу вспомнив заняття, всі, які нас вчили в університеті, як нас підготовили до таких ситуацій. І взяв трос, побіг за папою своїм теж. Три автомати Калашникова, обріз мисливської рушниці, гранати, тротилова шашка та близько 500 набоїв. Усе це зберігав у себе вдома житель Павлограда. Арсенал йому привозили із зони бойових дій. За інформацією СБУ, зброю використовували у злочинних цілях. Наразі канал постачання боєприпасів перекрили. Відкрито кримінальне провадження за незаконне поводження зі зброєю. Зламані ноги, стегна і ребра. 11-місячну Софійку, яку ледь вдалося врятувати, виходжують дніпровські медики. У поліції з'ясували, дівчинку покалічила мати, яка жодного разу не відвідала дитину у лікарні. Де жінка зараз і що буде з крихіткою, дивіться в деталях. 11-місячна Софійка в лікарні другий тиждень. З реанімації у відділення травматології її перевели днями. Медики кажуть, стан дитини був критичним. Перелом обох бедер, перелом костей лівої голені, переломані ребра, 4 ребра справа і 3 ребра зліва переломані. Ну, були ушиби, ссадини, туловища. Поки дівчинку виходжували, вона стала улюбленицею у відділенні травматології. Відділення, майже що всі батьки к ній підходять, щось приносять. І сотрудники теж, і завідувачі, і старший, і врач. А ось мама дівчинки не прийшла до неї жодного разу. З рідних Софійку теж ніхто не провідав. Навіть не дзвонили, кажуть у лікарні. Сестра-хазяйка
упаковку памперсов принесла. Лечащий тоже принесла пакет с едой. То, что для маленького ребенка креми, все это старше обеспечила. У поліції попередньо встановили численні переломи. Дівчинка отримала вдома. Поки що це кваліфікують як нещасний випадок. Тілесні ушкодження, ймовірно за все, завдала їй власна мати під час падіння на дитинку. В момент, коли це сталося, у жінки стався приступ епілепсії. А це будинок, у якому живе мати дівчинки Анастасія. Її вдома не застали. Брат Максим, Софійчин дядько, стверджує, сестру не бачив вже кілька днів. Думав, вирушила до дочки в лікарню. Саме Максим викликав швидку для племінниці. Їй дала гроші, і щоб вона поїхала туди до дитини. Вона ні туди не доїхала, що сьогодні приїхала і міліція, і сюди не приїхала, тому що він їй не потрібен. Вона гуляща. Софійка – четверта дитина у 29-річної Анастасії, розповідає брат. Трьох виховують батьки жінки. А ось Софійку Анастасія доглядала сама. Служба у справах дітей на матір-одиначку звернула увагу рік тому. Тоді їй, як переселенці, допомогли оформити всі документи і виплати. Родина під соціальним супротом перебувала з квітня по, здається, по жовтень місяць. Інформація, що якісь, що це родина якась, яка, так сказати, що мами ухиляють від виконання тої інформації в мене не було. Тепер матір дівчинки розшукують і соцпрацівники, і поліція. Кажуть, якщо та не з'явиться найближчим часом, позбавлять її батьківських прав. А поки про маленьку Софію піклуються медики. Кажуть, стан дитини стабільно тяжкий. У лікарні вона пробуде мінімум місяць. Потім буде тривала реабілітація. Наталія Гусак, Володимир Штенгелов, Людмила Литвиненко. Деталі. Дві дитини з тисячі народжуються з ДЦП. Тяжка вада спричинює непоправні наслідки для організму. Такі діти потребують цілодобового догляду, дорогого лікування та реабілітації. Та що робити, коли дитину і прогодувати нічим? У такій ситуації опинилася Інна Перфір'єва, коли з тяжкохворою дитиною тікала з Авдіївки. Приголомшлива історія виживання та небайдужості. Далі у сюжеті. Смотреть, як ребенок мучається, і це складно. Это очень сложно. Когда ты понимаешь, что он другой, да, но помочь ему не можешь. 24 години на добу, 7 днів на тиждень маленькому Данилу потрібен постійний догляд. Хлопчик народився з діагнозом дитячий церебральний параліч. Моє сонечко маленьке. Це і моя життя, тобто мій дитина до кінця моїх днів, і, ну, як би, його життя теж не завжди, не зовсім та, яку хотілося б йому дати. Інна не шкодує ні часу, ні сил, щоб допомогти синові. Постійні масажі, курси реабілітації, реабілітаційні центри. Він сам не кушає, він не розмовляє, не розуміє обращену до нього річ. Тобто, ну, це от дитина живе в своєму світі. Рятувати Данила довелося не тільки від хвороб, а й від війни. Я була беременна на второму місяці беременності, маленький дитина півтора року на руках. Не сильно хотілося ночувати в підвалах. Щоб допомагати дочці з двома дітьми, батьки-пенсіонери переїхали разом із нею. А зараз і повертатися нема куди. Наверное, как и многие люди, мы с Авдеевки уезжали на несколько недель. Мое жилье разрушено, то есть я пока туда не могу с семьей вернуться. У найскрутніші періоди життя навіть соціальних виплат не отримували. Когда переехали, ни пенсии не было, ничего не было. Поэтому помогали, и люди помогали, и фонд Рената Леонидовича теж допомагав. Продуктову підтримку отримують мирні жителі Донбасу. За 3,5 роки волонтери штабу Ахметова побували в сотнях населених пунктів. Роздали майже 12 мільйонів наборів виживання. Ренат Леонідовичу, спасибо. Спасибо чоловіку з великої букви. Чоловіку з великим серцем, що пройшло. В жизни бывают многие моменты, сложные ситуации, когда просто достаешь из пакета пачку макарон, сваришь ее, и ты сытый, довольный, дети накормленные, бегают, и одной проблемой уже стало меньше. Это большая помощь и большая благодарность ему за вот такую вот помощь. С семейным девизом «перемагати будь-які труднощі» вони сміливо прямують далі і вірять, що Данила поставлять на ноги. Ура, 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 ура! Наталія Лоба, Інна Жиленко, Оксана Корчма. Деталі.
Замість садочка – до школи. При навчальних закладах Дніпра відкрили спеціальні групи для малечі 4-6 років. Соціальна адаптація, загальний розвиток та підготовка до першого класу. Чи подобається нововведення дітям та батькам, розкаже Анна Коновал. Тепер в садочок можна не ходити. На базі 42-ї школи відкрили спеціальну групу для дітей 4-6 років. Там з ними вчать букви та цифри, малюють і танцюють. Соціальна адаптація, загальний розвиток та підготовка до школи – мета подібних груп. У класі 10 чоловік займаються по 4 години на день. Мама п'ятирічного Марата такою програмою задоволена. Плюс в тому, що він ознайомлен буде зі школою, де він буде непосередньо вчитися. Він вже не буде боятися самого здання, що потрібно приходити в школу. Він буде готовий саме до цього графіку, який у нього буде в першому класі. У самого ж Марата є справи важливіші. Я мечтаю о коті. А каком? О лижам. І як ти його називаєш? Гелфілд. За даними освітян, попит на школи-садки чималий. Такі групи вже працюють у 5 навчальних закладах міста. Такі групи відкрито в 48-й школі, в 87-й, 120-й і 71-й. З лютого планується відкрити ще дві групи у 27-й і 37-й школах. Навчання у групах безкоштовні. Якщо попит на них зростатиме, то з нового навчального року у школах міста створять ще з десяток таких. Анна Коновал, Олександр Моренко. Деталі. У Дніпрі шукають майбутніх офіцерів. Агітувати з'їхались представники військових вишів з усієї країни. Переваги навчання рекламували дніпровським ліцеїстам. Щороку військову освіту продовжують понад 60% тутешніх випускників. Опісля стають розвідниками, льотчиками, викладачами фахових дисциплін. У Дніпрі військових вишів немає, тож вчитися далі хлопцям пропонують у 8 закладах інших міст. Хочу стати розвідником військової, факультет військової розвідки. Мрія з дитинства. Ну, саме захищати кордони батьківщини. Для мене вони якось такі мужні, здорові хлопці, гарно вдягнені, приклад з них беру. Вони вже з 9 класу знали, що вони хочуть стати військовими. Ну, а вища освіта, звичайно, вона дає вже досвід офіцерський. Вони хочуть бути офіцерами Збройних сил України. Для того, щоб вступити до військового вишу, треба успішно знати ЗНО, мати результати. Потім треба мати хороше здоров'я, звісно. Нам потрібні здорові вояки. Додатково в нашому виші ще пройти медицинську комісію, психологічний відбір і потім уже і здати ще фізичну підготовку. Таблички кількома мовами, десятки хостелів та інформаційний центр. Міські чиновники запевняють, Дніпро стає столицею туризму. Журналісти деталі перевірили, чи готове місто приймати гостей. Дніпро очима туристів побачили Оксана Багрій та Альона Кузьменко. Це аеропорт. Саме звідси починається шлях багатьох туристів, які приїздять до нашого міста. Є кілька варіантів дістатися центру. Можемо замовити таксі, телефонуємо одному з операторів. Алло, доброго дня. Скажіть, будь ласка, скільки буде коштувати таксі з аеропорту в центр Дніпра? 157 гривень. Ні, дякую, поки що не потрібно. Таксі туристу влетить у копієчку, отож спробуємо зловити маршрутку. Вона коштує 6 гривень. Скажіть, я до вас з вами до центру доїду? До центру. Дякую. 10 хвилин на морозі і ось нарешті їде потрібна маршрутка. Свою подорож містом я розпочинаю з автовокзалу. До Дніпра йдуть автобусні маршрути з усієї області. Є навіть міжнародні рейси. Зараз зроблю вигляд, що я не місцева, і запитаю городян, як швидше і дешевше дістатися центру. Дівчата, добрий день. Скажіть, приїхали до Дніпра з іншого міста, як краще добратися до центру? До центру? Так. Трамвайчиком можна. Можете сісти на 146-ю, от, вона ходить там на 87-ю. Доїдете минут за 10. А метро є в місті? Метро в центр у нас ще не ходить. У нас ще нету в центрі. Є, але тільки в другу сторону. Чесно, навіть не скажу вам, якими там маршрутками. На перший трамвай ми всіх посилаємо на перший трамвай. Є декілька варіантів. Маршруткою, яка проходить повз за 6 гривень. Дешевше на електротранспорті. Дніпровське метро до центру не ходить. Тролейбусів у цьому районі немає. Залишається трамвай. До нього йдемо пішки. Дорога не з легких, особливо взимку. І це я ще без багажу.
А не так і близько йти. Сподіваюся, вже скоро. І ось нарешті довгоочікуваний трамвай. Гривня 50, і ти уже в центрі. Але доведеться трішки почекати. Трамвай ходить регулярно, шлях до центру займає 15 хвилин. Нарешті ми в центрі, і що перше роблять туристи? Шукають житло. Спробуємо знайти і ми телефон нам в допомогу. Найдорожчий варіант – переночувати в готелі або ж винайняти квартиру. Ціни стартують від 500 гривень за добу. Я знайшла хостел, їх, до речі, у нашому місті дуже багато, а цей і недорогий, і знаходиться в центрі. Ходімо. Зараз місця в хостелі є. Стоїмость проживання 129 гривень сутки з понеділка по четвер, п'ятниця, субота, воскресіння 139 гривень сутки. Тобто на вихідних дорожче? Немножечко. Ціна включає не лише нічліг. У хостелі можна пограти в настільні ігри, підкріпитися печивом або ж просто відпочити в загальній кімнаті. Вільне ліжко ось, це наш 9-місний номер. Це номер спільний, і жінки, і чоловіки разом. А немає можливості окремо і жінок, і чоловіків? На жаль, немає. У нас тільки спільні номери. У кожного клієнта є своя шафка. В ній є ковдра, подушка, постільна білизна і рушничок. Адміністрація запевняє, у Дніпрі туристів хоч відбавляй. Часто буває таке, що місць немає. У нас нещодавно був турист з Австралії. Тобто він приїхав в Україну саме подивитися Україну, подорожував містами. Я знайшла спосіб пожити у Дніпрі на дурняк через всесвітньо відому платформу Couchsurfing. Вот тут я приймаю гостей, сама я сплю на полу, поэтому і гостей приймаю на полу. Максимум у меня тут оставалось со мной 5 человек, но потенциал у этого места гораздо больше. Я думаю, при желании тут могут и 10, и 15 человек вміститися. Оля зареєструвалася на сайті 2 роки тому. Головний принцип – члени спільноти надають один одному допомогу та прихисток під час подорожей. Дівчина і сама цим сервісом користується, і гостей приймає. Приймала я около 40-50 людей, но в основному приїжджали люди із других городов України. Тобто конкретно в цій квартирі я приймала тільки дважды іностранців. Це були 2 юноші з Лондона і однажды юноша із Германії. Іноді бувають гості, яким, наприклад, абсолютно все равно на общение со мной. Они приезжают, как в бесплатный хостел, спят и утром уходят. И я их больше никогда в жизни не вижу. А есть люди, которые приезжают специально для того, чтобы пообщаться. Усіх туристів поєднує одне, каже дівчина, любов до подорожей. На каучсерфінгу зареєстровані близько 9 тисяч дніпрян. Де у Дніпрі зупинитись, ми знайшли без проблем. А от чи є на що подивитись, розкажемо у наступних випусках деталей. Оксана Багрій, Альона Кузьменко, Віталій Правдюк. Деталі. На цьому у нас поки що все. Новини онлайн читайте на сайті 34.ua. Залишайтеся з деталями, якщо хочете знати більше.